Він не планував помирати. Він планував жити і творити. Дивився він футбол, гуляв з собакою, ляг спати і не проснувся. Легка, спокійна смерть. Його пам'ятатимуть як хорошого батька, чоловіка, доброго товариша, сусіда, справедливого керівника, відповідального посадовця та кваліфікованого юриста. 25 грудня в обласному центрі попрощалася із екс-головою Хмельницької обласної держадміністрації Іваном Гавчуком. Він був нашим сусідом. Я лишилася, подавала без чоловіка, яка допомога треба була, яка совіт, який що. Він був перший, хто поможе. Хто підскаже? З 1972-го Іван Карлович розпочав свою діяльність в регіоні. Сам він уродженець Казахстану. За своє життя він встиг побудувати успішну кар'єру. Спочатку пройти службу в армії, стати секретарем сільради, закінчити юрфак Львівського вишу. І більше 15 років пропрацювати у прокуратурі. Опісля Іван Гавчук дещо змінює профіль діяльності. Його уже знають як адвоката. У 2009-му отримує президентське почесне звання заслуженого юриста України. З листопада 2007-го по березень 2010-го очолює Хмельницьку обласну адміністрацію. Знаю Івана Карловича більше 20 років. Спілкувались до останнього часу. Він був справжнім дійсно державником, справжнім патріотом Хмельниччини, що Іван Карлович записаний в січні 56-го, а насправді родився в серпні 55-го року, тобто йому вже повних 67. Позитивна, хороша людина, світла пам'ять, царство небесне. Він 3 роки очолював Хмельниччину, і ну, я точно знаю, яка це важка робота, це шана йому за те, що він зробив для Хмельниччини, велика шана і повага. Товариші, котрі прийшли провести Івана Гавчука в останню путь, кажуть, ця дружба перевірена роками, труднощами, котрі долали спільно. Я вважаю своїм другом. Так людина багато допомагала, всім допомагала, і мені, зокрема, і як людині, і як командиру частини. Я був командиром частини тут у Хмельницькому. Коли було важко, були у мене особисто в житті такі важкі моменти, от там пов'язані із службою, то Іван Карлович просто як хоч словом і словом і ділом допомагав, і я йому за це дуже вдячний. Молитвами на вічний спочинок Івана Гавчука провели у день Різдва у Кафедральному соборі Андрія Первозваного Православної церкви України. Поховали екс-очільника Хмельниччини на кладовищі у Шаровечці. Ірина Вітко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».